Сьогодні ділюся з вами власним досвідом, демонструючи вишивання хрестиком із моментами закріплення робочої нитки. Найкращі вітання, шановні поціновувачі ручної вишивки. Це цікавий і доволі простий метод, при якому у мене виходять акуратні хрестики, у яких усі верхні косі стіпки мають один нахил, що є дуже важливим при виконанні цієї вишивки. Закріплюю робочу нитку, лицьова сторона мого виробу. Це початок моєї вишивки. Протягую голку для виконання першого хрестика, враховуючи квадратик із стороною 2 нитки тканини. Цей спосіб можна використати для вишивання різних узорів, змінюючи за потребою величину хрестика. Сам хрестик я виконую у 2 проходи. Спершу вишиваю нижні косі стіпки, ідучи вверх, тоді повертаюсь і накриваю верхніми косими стіпками. Виконавши один рядок хрестиків, одразу переходжу до виконання наступного ряду і знову ж таки виконую нижні косі стіпки, ідучи вверх, щоразу слідкуючи за узором. Повертаюсь вниз і виконую верхні косі стіпки для повного хрестика. По завершенні вишивки робочу нитку закріплюю у звичайний спосіб. Всі ці моменти дуже добре видно у відео, і ви можете їх відстежити. Порада. Добре було б спершу спробувати це виконання на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. У такий спосіб можна оздобити різноманітні вироби, підбираючи матеріали за власним вподобанням. Тут я використовую рівномірну тканину для вишиванок та бавовняні нитки DMC. А тепер давайте подивимось процес вишивання мого виробу. Уважно спостерігайте та відтворюйте всі мої кроки. Вони дуже чітко видно на відео і ви можете легко їх виконати.
Надіюся, вам сподобався мій метод вишивання хрестиком, тож спробуйте і ви у такий спосіб оздобити власні вироби. Разом з вами вишивала Оксана Благута. А тепер давайте подивимось на мою вишивку. Вона справді елегантна з обох сторін. Обов'язково навчіться вишивати хрестиком. Це легко і приносить надзвичайне задоволення. Дякую за перегляд. Приєднуйтесь і творіть разом зі мною. Зробіть цю красу.